зняли мені. Да. Тобто вся до цього моменту зйомка була незаконною. Ну, то есть, 40-го статья. Судді можуть пожаловатися, да. Що вона незаконна. Ну, зараз, в даного моменту, ще перед розглядом не буде чоловік, який порушує закон. Я не порушую закон. Повідомляю про те, що ведеться відеофіксація наших з вами знову. Аплодисменти. Хорошо. Дальше. Можеш вам дати почитати? Я власник. Так. Вона стоїть з порушенням по моєму суб'єктивному. Я другої статті зачитала, що я буду розглядати справу, да? Тут за адресою вулиця Шевченка, 30 років. Стосовно вас, що ваші авто стоїть з порушенням правила дорожнього руху. Стосовно мене. Тобто я, так, тобто то, я правопорушник. Ну, так, то що ви не кажете, що їхав на авто, то це вже немає ставки. Значить, звісно, вас, бо ваша. А, тобто у нас десь прописано, що якщо немає правопорушника... Ви можете ознайомлюватись, я вам кажу, ось, в установі я буду писати те, що ваше авто стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Ось, я вас ознайомила. І ви будете мене як водія писати? Ви можете на... Так. Я був водієм. Ну, я буду писати як водія. Ви можете, тобто я не був водієм. Вважати незаконним, ви будете їх оскаржувати в суді протягом... Це і зрозуміло. Тобто я не був водієм, і ви зараз... Я не знаю. Відкрито. Так правильно. За те ви будете виносити як на водія. На власника. Як на водія, як на власника авто. Тобто ви не знаєте хто, і будете на мене. А, дайте штраф там. На основанні чого? Це же Я пишу, ось ви тут на місці, да. Власник авто. Хорошо, ось жіночка сидить, право. Може на неї випишемо, вона ж тут сидить радочком, біля правопорушення. Ну якби це було її авто, так, ось так. А, ну тоді б на неї випишемо. Да. Тобто, вам зовсім плювати на процес розгляду справи, так? Я вам, ну, виписується на кого? На водія. Я водієм був. Пояснення, докази, питання. Виписується на мене. Я не розуміла моя мова, вам треба перекладати. Юридична допомога, може, вам треба? Ні? Зараз? Окей. Хорошо. Ну, ви сказали, військові пояснення надавати не будете. Тільки усне. Ви все ви кажете, що ви не керували авто не і ви його тут не ставили. Не ставили. Зважаючи на ці обставини, я приймаю рішення, як поліцейський, винести на вас постанову за дане правопорушення. Л. Логіка. Если вы говорите, что вы не нарушали, то я составлю на вас постановление. А если бы он сказал, что он нарушил, то получается, она бы не вынесла на него постановление. Ну, я так понимаю, так это работает, правильно? Что, да, согласно 268 статьи, вы маете. Ви ухиляєтеся. Я вважаю, що ви до мене працювати. На вас буде винесено постанову статті 1221. Як на кого? Як на правопорушника водія? Так, як на водія. Як того, хто це зробив? Так, так. Постанова буде як водій. Доказ. Доказ на судовому буде представлено. Судовому порядку. І знову приходиться вспоминати статтю 251 КУПАП, де указано, что доказательствами являются любые данные, на основании которых соответствующее уполномоченное лицо, в данном случае полицейский, устанавливает наличие или отсутствие самого правонарушения, виновность лица и иные обстоятельства. То есть сами по себе доказательства и являются основанием для вот всего этого. Если доказательств нет, то невозможно вообще даже никак их не оценить, и нельзя не прийти ни к какому решению. Ну это же логично, я же говорю, логика. Ну, смотрите, вы не сегодня с моим решением вынесли на вас постанову. Вы кажете, что вы не водитель. Доказать вы этого не можете. А чия прерогатива доказувати, хто винен? У вас адміністративне правопорушення. У вас є дійсно оскарження даної постанови, так? Ви будете її оскаржувати? Ладно, конечно ж, ну, это вообще просто, вот только, то есть сейчас мы делаем так, мы сначала наказываем, то есть выносим штрафы, выписываем, а потом вы типа делаете что хотите, то есть оскаржите, ну то есть... Вы же не сегодня с моим решением, то есть вы будете оскаржить. Нет, это даже не с решением. Суді доказувати, що не виставили дане авто, а я буду доказувати, що ви. Ага, то есть сейчас на даний момент мы выносим постановление на АБУ без доказательств,
доказательств. Ну, вот так доказать, да. Есть просто ваши слова, что вы тут не парковали. А есть просто ваши слова, что вы... Очень часто складывается такое ощущение, что чем дольше происходит общение с полицейскими, тем они как бы начинают, у них процессор перегружаться, короче, они начинают уставать и начинают вообще сбоить уже по полному. Вот в данном случае она говорит ему, что, ну, то есть человек говорит, ну, как вы будете это делать без доказательств? Она, ну, как же без доказательств? Вот вы стоите здесь, автомобиль стоит здесь, ну, как бы, а что является в данном случае доказательством? Стоящий автомобиль или стоящий рядом собственник? Что доказательством является? Ну, вот так доказать, да. И есть просто ваши слова, что вы тут не парковали. А есть просто ваши слова, что вы кажете, что, ну, раз вы не властны, суд решит наше питание. Вы в курсе, что вы выносите решение на основании доказательств, и вы уже это решение можете оскаржить? Вы просто сказали, вы не доказываете. Так правильно, так, так на основании яких доказів ви так... Усно доказуєш, ми бачимо, що це ви припаркувалися усно. Прекрасно, ну, докази. А я бачив докази. Я словами бачив. Я бачив, що ви в жопу отак от кулак все совали. А на бутылку садитесь менше просто, і все. Ну так, це вам совет. Ну, далі. Ну давайте, ну якщо ви хочете... Я вам сказала про строки оскарження. 15 діб на складу, якщо ви не будете оскаржувати. Ви мене вже прийняли рішення без розсмотрення діла. Вже в суді. Як це без? 222 це був розгляд справи. Ви надали пояснення усне, що ви не ставили цей автомобіль тут. Добре, все. Я прийняла це до уваги і все одно вирішила винести на вас постанову. Добре. Ну що не зрозуміло? Те, що в постанові обов'язково вказуються докази. Ознайомте мене з будь-якими доказами. Так покажіть, що написано. Ознайомте мене з будь-якими фактичними даними. Ви покажіть, що написано. Добре, ви... Хорошо, і ми вам ознайомимо з вашими людьми. Я з вами не розмовляю. Яка різниця? А я не спрашиваю, давайте з вами не розмовляю. А ми втроєм. Розговорьте втроєм. Ми ж познайомимося. Ну, а чо? Ну, а чого ви чекаєте? Виносите. Чекаю вашого... Я вже вам його пред'являю. А тут стандартная ошибка наших доблестных полицейских. Они сначала, вот, ну, всегда же хотят сначала проверить документы, потом чего-то там себе придумать, решить. И потом, если составляют постановление, типа просят, а давайте еще раз документы. Но нет, так это не работает, потому что человек не обязан повторно предъявлять документы. Нигде это не прописано. Вот. И на этом именно они ошибаются. И именно из этого момента я всегда как бы делал такой вывод, что документы как раз таки нужно предъявлять только лишь потом, в конце. То есть, например, для рассмотрения дела, ну, для начала нужно установить личность. Пусть это будет там паспорт, либо то же самое водительское удостоверение, либо другой документ, который подтверждает личность. А уже, скажем так, свидетельство о регистрации, ну, либо опять-таки водительское, в конце, когда будет составляться соответствующее постановление, тогда не будет вот этого вот разрыва и не будет этой ошибки. Но нет, мы проверились сначала, потом давайте проверим еще раз. А потом в итоге вообще пошла, номер вбила себе в базу и так сделала. Ну, короче, как вы это, как у вас это все получается, ребят? Первый электронный. Спасибо. Только есть проблемка. Все они были оспорены в суде, потому что вы не знаете вот эту вот книжку, и вы работаете не по закону. И вот проблема в том, что ладно, там какое-то мелкое нарушение, там кто-то припарковался, проезд там на, не знаю, желтый запрещающий. А вот когда случается, когда 130-ю оформляют, бухого человека, и полицейские не могут придержаться нормально всей процедуры, и оформляют без этого. А потом человек вызывает адвоката, и пьянчугу отпускают. Вот проблема в чем. А тут золотые слова. Видимо, автор солидарен со мной. Я тоже об этом много раз говорил. Тут, понимаете, проблема ж ведь не в этих всех там мелких правонарушениях и каких-то там неточностях. Проблема в том, что полицейские
виноваты в том, что вот когда они неправильно оформляют, то потом все эти постановления и протоколы рассыпаются в судах. И они рассыпаются не из-за того, что там человек сказал или сделал, не из-за того, что там пришел юрист или адвокат, не из-за того, что вредный судья попался, а из-за того, что полицейские нарушили законы, процедуры и права человека. Ну мы вот. Не можем за всех. Так, а при чем ви можете для себе вчити закон? Так я знаю. Так. Ну добре, тобто ви можете десь трошки відповідати людина. Ну, тобто, я знаю ви, закон так, свої повноваження. Добре, ви дієте як поліція на основі і на підставах закону. Виключно, правильно? У нас хто порушує? Водій. Водій. Я водієм був. Ну, це будете доказувати. Ну, так. Ну, я вважаю, повинен доказувати, так, те, що ви кажете, так я не повинен це доказувати. Ну, тобто, знаєш, ви на власний розсуд, можете на другу людину винести зараз постанову? Ні, я перевірила документи, сказати, авто, ваш реєстраційний документ, що авто на вас зареєстровано. Ви його відкрили, забули. Так, це, до речі, казали, що будете їхати. До речі, з заводів його є не я. Ну, ви мені сказали на камеру, що ви. Ну, конкретно заводив, да, його до да, того, сказали, як його відчинив. Ну, я розумію, що у вас автозапуск. Ну, от. Ні, про те, що ви кажете, що я його відкрив, завів. Ну, хорошо, все було я не скажу. Так. Я прийняла таке рішення. Ні, добре. Розумієте, ви мене не переконали в тому, що ви його тут не паркували. От тільки не я повинен був вас переконувати. Ви. А я вам кажу, нас... я бачила, що ви паркували. Я стояла з другої сторони дороги. Якби ви були внимательні, ви б мене побачили. Проблема в тому, що ми вже десь пів години були на ринку. Ми скупилися. Так, я знаю. Так. А, я тут все. Без доказів, без нічого. Ми розмовляли з іншими водіями, не могли не давати їхати. Ви не побачили нас, то пішли. Справа добре. Добре, добре. Просто, наверное, будет самое легкое дело. Каким количеством нарушений? Хорошо. Вы будете отримувати копию постановленного? Да. Буду расписывать. У вас 10 тип на... Так, в нові я не знаю, де расписывается. 10 тип на оскарження даної постанови, 15 тип на сплату. А вывод очень короткий, что никогда у нас не будет никакого правопорядка. Отлично, свет вырубили. Никогда не будет у нас никакого правопорядка, если за соблюдением данного правопорядка будут следить вот эти вот цирковые клоуны. Реально. Учите законы, и будет вам счастье. Кохати зачекайся, мама не прийде. Не знаєш, що відповісти на добрий день. Ти хотів би почути таке, бажа не люблю. Тому я таки тобі не дам повішати петлю. Кохати зачекайся, мама не прийде. Не знаєш, що відповісти на добрий день. Ти хотів би почути таке, бажа не люблю. Тому я таки тобі не дам повішати петлю.